Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної допомоги, один із 100 створених у 2015 році в Україні, обслуговує, крім Мукачівського, ще і Берегівський, Іршавський, Воловецький та Свалявський райони. На початку січня цього року переїхав на вулицю Пушкіна, 30, у приміщення, де раніше був пенсійний фонд. У коридорі доволі людно. Більшість – учасники АТО. Уже на протязі року я ніяк не можу отримати учасника бойових дій, посвідчення. Виписка із наказу міністерства і виписка із указу АХІТ є, але, на жаль, десь воно за мною бродить. Я багато їздив по госпіталях, мене возили, і от це посвідчення ніяк не можу. Ну, але вже зараз, як кажуть, лід пішов. Був Луганську, Донецьк, де батько, який отримав жорстоку травму. Отримав травму, розробано бідро, розсіклено ліве коліно, у лівій руці два осколки, так і не витягли. Але цей осколок, іноді руки навіть не роблять. Я по питанню тому прийшов, щоб якось бо мене дзвонити по стану здоров'я. Щоб стати на облік, зробити документи. Аби надати консультації учасникам АТО, які лікуються та проходять реабілітацію у Мукачівському військовому шпиталі, двічі на тиждень працівники центру приходять безпосередньо у медзаклад. Варто додати, багато лікарів шпиталю виконали свій громадянський обов'язок у зоні бойових дій і теж потребують допомоги. Постійно звертаємося, тому що вони нам допомагають із земельними участками, також із реабілітаційними питаннями, і оздоровчими, і дітям. І нам, як учасникам бойових дій, так само, ну, як то кажуть, держава за нас дбає. Так само, ну, хлопці заслужили. Аби люди не їздили в Мукачево на консультацію чи отримання правової допомоги, у кожному районному центрі працюють бюро. Бійцям, які не в змозі самотужки дістатися, допомагають волонтери на громадських засадах. У нас є категорія атошників, які взагалі не знають, куди йти за якимось документом. Юристи пояснили, правозахисники, їх треба повести, за них треба десь сказати, бо не знають висловитися. Отримання земельної ділянки, матеріальної допомоги, статусу учасника бойових дій, розірвання контракту, протезування – в основному з такими питаннями звертаються у центр військові. Але з початку цього року правова допомога надається учасникам АТО з усіх життєвих проблем, а не тільки пов'язаних з військовою службою. З 5 січня 2017 року учасники, розширений цей список, і учасники бойових дій, учасники АТО мають право звертатися за безоплатною правовою допомогою у всіх питаннях, також і цивільних, адміністративних, і інших. Це розширило коло осіб, які звертаються за правовою допомогою. Так, лише у січні у центр звернулися 189 чоловік. 34 вже призначили адвоката. З них учасників АТО – 27. Семеро вже отримали правову допомогу. Для порівняння трохи статистики за 2016 рік. З 1382 звернень призначено адвоката 324. Отримали допомогу 33 військові учасники бойових дій.